Хмельничанин Володимир уже 3 місяці, як заради економії, переобладнав власну автівку на газ. Але заощаджити не вийшло, скаржиться автовласник. Понеділок я вже мав заправитися і заїхав на заправку біля Шеревечки, то вже газу не було. Я ще так подумав, що щось не до доброго воно, бо трошки скакало вже, починала з копійок, ну вже таке розхитуватись почала. І тут же приїхав на роботу, знав колег, що подорожав газ. Вже був 13 гривень, а був 10,50. У Хмельницькому газ подорожчав в середньому на 40-50%. Наприклад, на одній із заправок блакитне паливо ще минулого тижня коштувало 10 гривень 50 копійок за куб. А сьогодні його вартість вже 15,39. На тих автозаправках, де ціна газу найменше на сьогодні – 13 гривень, його зовсім немає. Причому одні АЗС лише щойно підняли ціну, тоді як на інших процес дорожчання почався раніше. Вчорашнього, я точно не знаю. Було 13 копійок, 13 копійками. Це, бачите, 15,39. А з чим ми пов'язано, то я не знаю так само. Примірно 2 неділі назад. А наскільки, скільки він був от до 14.35? Ну, був більше 10, був. Ну от зараз дорожає. Відповідь на питання, чому газ дорожчає, самі водії шукають в інтернеті. В інтернеті там багато пишуть, що зупинилися 3 заводи в Росії, в Казахстані. З моря та з портів дуже дорого везти. З Польщі переставляють колії з узкоколійки, там щось теж якісь негаразди. Тобто покривають тільки 20% потреб газу. Мало того, що дорогий, так його ще й не буде. В антимонопольному комітеті повідомляють, зростання ціни на газ пов'язане зі збільшенням його вартості на світових ринках. На оптовому ринку ціна піднялася. Оптовий ринок контролюється на аукціоні. Раз піднялася ціна на оптовому ринку, зрозуміло, роздрібні торгівлі вона теж підніметься. Хоча в комітеті додають, все одно зараз перевіряють, чи є підґрунтя для сьогоднішнього підвищення цін на газ. Настільки це економічно обґрунтовано, готовий буду сказати за тиждень, коли проведемо дослідження, коли зробимо запити, подивимося, наскільки економічно обґрунтовано формування було ціни, чи є там змова, чи є там зговір, чи є там зловживання домінуючим становищем. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.